Mm-hmm. Так. Рядом поїде, розвернувся, підняв, розвернувся, заїхав, і не знаю, що він зараз питає. То який? Раз, два, третій, четвертій раз просто? Третій раз. Добре видно? Так, видно зле, але ж немає. Чай? Муха, блин, на объектив твой был. Думаю, что такое, блин? Что муха тебе? Капец. Подготовка до полетів. Евро 2012. Уже нехай до нас вже київляни приїжджають. Бібі, так? Ну, то нехай вже подивиться, але ми теж не бідні. Я так чую, то сьогодні буде на ютубі. Не знаю. Та можу кинути. Нехай дивляться. Отак ми готуємося до Євро 2012.